Вы знаете, часа в два такая облачность пришла и прямо заковалось солнце, но жарко все равно. Я сегодня Саша с одной работы вызвала на другую, и приехал по вечере, где, казалось, бассейн. Говорю, не, я только вылезла, дорогой. Так хорошо в бассейне, конечно. Я меньше часа не сижу. Ще до половини сонце тут світе, там ні. Ну, сонце просвічує, тому що ну, сітка крупна в нас. Ну, вода дуже тепла, прямо дуже. Вже нема куди доливати, але вода дуже тепла. Я вже на кухні. Ні, Саш, ти що, я тільки... Ще й труси, мабуть, не вспіли висохнути, Цень. Ти що? Тим більше, що, мам, там же ж кіно йде. Наш серіал. Боже, я оце купила оцю квітку, думала, якась гімно в фозі. А вона виявилася сама красива в нашому садку. Ви подивіться, який розмір. Така сама манюсінька, а сама квітка, як шапка. Сьогодні мама тут уже такий шовмардер пособирала все. Боже, Боже. Оця ось відкривається, щоб не зломити. Ну подивіться, яка вона на колір. Бачите, яка гарна. Перевернула вас трошки. Подивіться, що вона з собою зробила. Да. Кажу, мам, де ти таке бачила, щоб дудочки ці обрізали по-живому? Там же ж буде ще, позалазив туди ота, як вона називається, муха ота біла, і все. А вона каже, так красиво, так, так надо. Ну, надо, то надо, що ж я буду спорити. Ось, мутата йде. Лариса з роботи прийшла, вона каже, зараз прийду, і зробила мамі два укола в попу. Внутрішньомишечні. Санька подивився і каже, я теж зможу. Врач посміявся надо мною, каже, як це ви не вмієте робити уколи? Кажу, я не вмію, чесно. Вона набрала, все зробила і виколола. І вони від бінт больної лежить. Больно було чи ні, ма? Ні. Не больно? Ні. А зараз чуть щемить. Ну то щемить, то просто я смотрю, от Людмила мені робила, вона так медленно лікарство видала, а Лариса більш швидко лікарство випустила. Це ну, вже від того, як ти навичку маєш. Так, а де от, ага, ось, зараз я їй розріжу оцей пластир і приклею в ті точки, де... Зразу. Уколи та обезболивающие, а це зробимо. Як це не треба все зразу? Ти казала, що тобі пластир перцовий приклеїть, а перцовий то... Так, ти посвяю, сьогодні не треба, мені так жарко. Так, а що? От пластир... Сьогодні я таблетки прийму, бо я не приймала. І з утра не приймала? Одну приймала. Ну так тобі треба всього дві, утром і вечором. Ну. Що цей врач прописував, а своїх нічого не прийняв. Та мені свої зараз якось не дуже мене... Ну так, а в мене ж як давлення, так треба ж дивитися. Ну в тебе зараз давлення... В мене нормальне давлення було. В тебе зараз давлення не на першому плані, це на першому плані спина дає жару, а давлення прикриє, бо... Так у тебе ж відкрите вікно. Доча, ну так душно, я поки перекинуся. Та лежи ще, я просто кондиціонер включила. Ой, жарко ж мені. Зараз кондиціонер про вітер, щоб не було жарко. Лежи, не перекирдайся, па, не перекирдайся. Так що, я виключу, лежи, віддихай. Треба після укола лежати, віддихнути. Так що, а я вже, чесно говоря, взяла без цього і спробувала. Тільки треба правою рукою, зараз підіжіть секундочку. Отак ось береш, отак от береш і не бояться. От, так от хоп, і все, і тут є. Хочеш менше, значить менше. Оп, видите, полили. Но ця в аптеці сказала, що ці ліки треба поглибше, то дала, сказала, не зелені такі, а оці сірі голки беріть. Ну все. Ні, ну вколоть, а не вколю. В подушку вколю, а не Саші, не собі, нікому. Лара каже, сама можу сьогодні. Що-то неправильно, нифіга не холодить. Холодіть, чого ж не холодіть? На вулиці не працює тут вентилятор. А, не працює вентилятор? А може, ну, позже, коли вже намерзається, не можемо кондиціонер настроїти. А тут стоїть щось холод, тільки не такий холод, а середній холод, Сень.
А по-другому не може бути ніяк. Ми в тому году його ні разу не включали на охлаждення, тільки на отоплення. І зараз було на отоплення. Хух, ось уже і вечір все. 8 годин, дивіться, горіхи валяються зелені. Да, я катаю п'ятку. Шпору вбираю, і дуже-дуже хорошо. Посоветовали мені, що таке буде поможе. Так, що тут? Мокреньке ще. Відкривається. Красаця. Червона. Буде аж 4 квітки, але не зразу. І ця теж квітне ще. Все, будьте здорові. Всім здоров'я, щоб не прийшлося оці уколи робити. Не дай Боже. Купила землю вчора, пересадила орхідею. Це в мене дві орхідеї, ну такі погані, прямо і листечко, вони хворіють вони. І тут молоденькі вони йдуть, корінці, але там отаке, манюсіньке, того що, ну дуже хворе. Що це таке? Ну, так я купила нову кору, думаю, може, наче як воно. А тут цей нещасненький, ще вони цвіт викидає, ви бачите? Ну там таке було нещасне, так я його це пересадила, хай стече і заберу хату в нові горшки. Орхідея дуже довго, знаєте, як кажуть, радує око, але і волокіти з ними дуже багато, з цими квітами. Так, зараз я, мабуть, переберу цю смородину. Значить, так. Знуватенька. Ну що, сьогодні я 6 горшочків пересадила. Дивіться, і тут такий молодий пагонець хороший пішов. Там такі корішочки. Думаю, ну хай ще не буду відділяти, хай буде. І вони зараз підуть. Пообрізали оті пеньки. Дивіться, мені казали, аж прямо позеленіли ще краще. 2 пакети землі купила цієї. Ну, не землі, а кори. І все нормально. Так, зараз однесу в хату. Кору ось висипала сюди. Вона просохне, нічого, вона не больна, все нормально. Бур'ян будемо виривати, а тут буде кора. Ось бачите, дуже сонце світить, оце отак акуратненько. Нехай затягає. Та ну, звісно, хто б сумнівався. А чекай робити. Все, вже із сільського хазяйства переключилася на шиттю. Дуже жаль, що це світить. Слава Богу. Нема де як тільки тіньок образується, якщо я там он вже убрала. Та понятно. І порізала оті ботву, і схрону, і листя згребла, все. Кажемо, що це не кан, ну мені каже, це кан. А мені теж не кала. Ні, не кан. Не кала, не кала, а кан. Тому вона не викидає цвіту. Ну то що. Ви хоч одне викинула. Ну ще рано, мабуть, викине. Подивимося, викине обов'язково.